Шлях до здоров'я. У Дніпрі вже рік працює Центр фізичної та психологічної реабілітації. Для відновлення військових та цивільних, які постраждали внаслідок війни Росії в Україні, тут використовують лікувальний масаж, фізичні вправи та тренажери з віртуальної реальності. Який він, процес реабілітації, бачила знімальна група відкритого. Лопатки вів. Дмитро потрапив до центру реабілітації наприкінці січня цього року. У вересні 2022-го під час виконання бойових завдань хлопець отримав 70% опіків тіла, ураження слуху та легень. І жити типа, не особо хотілося. А потім моя мама знайшла цей центр в інтернеті. Ми поїхали на консультацію і вже типа, там, після перших занять я зрозумів, що типа, ну, нічого не втрачено, все нормально. Типа, психолог типа, жорстко поставив на, ну, типа, на свій шлях. І реабілітологи, пацани тут дуже жорстко, ну, типа, руки розгинаються, коротше, піднімаються, підтягуються, ну, все нормально. Терапевти зазначають, на Дмитра чекає довгий шлях реабілітації, та хлопець вже має успіхи. Не весь об'єм руху був в нього через шкірні контрактури, тобто через його, ну, опіки, скажімо так. Були проблеми з одяганням одягу, ну, взагалі з життям побутовим. Зараз в нього вже таких проблем немає, він може одягати будь-який одяг, який йому подобається, не тільки льняні сорочки, а й футболки, і все завгодно. Найскладніші пацієнти зазначають у центрі з неврологічними захворюваннями та ампутаціями кінцівок. 24-річний Олександр у червні на Запорізькому напрямку отримав важке поранення від мінометного обстрілу. Розповідає, міна розірвалася в кількох метрах від нього. Хлопець дивом залишився живим. Ну, перші 3 хвилини, ну, болі я не відчував, там був шок. Ну, я упав на живіт, повернувся на спину, дивлюся, нога вже перекручена в мене, я зрозумів, що ногу відірвало, наложив турнікет і по рації передав своїм, що я 300-й. За 3 тижні 3 операції. Проте лікарям врятувати ногу Олександра не вдалося. У реабілітаційному центрі хлопець майже тиждень. Він вчиться долати сходи і навіть грати у футбол. Йому допомагають спеціалісти. Зараз Олександр чекає на свій протез. Каже, ще повністю не усвідомив, що без ноги, та вже сьогодні мріє повернутися у стрій і пришвидшувати перемогу України на фронті. У центрі реабілітації працюють як фізичні терапевти, так і психологи. Адже більшість людей, які звертаються, травмовані і психологічно. Допомагаємо абсолютно усім, у кого є вмотивованість, наприклад, на поліпшення життя та сприйняття себе. Є люди, які приходять з ампутацією, вони самостійно приходять і кажуть, мені потрібна допомога, бо я себе почуваю не ок, я себе не сприймаю і, ну, з цим потрібно щось робити. Загалом Центр фізичної та психологічної реабілітації працює вже рік. У центрі зазначають, надають послуги як військовим, діючим і ветеранам, так і цивільним, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. Працюють власними силами та за допомогою небайдужих, які донатять на проєкт. За рік роботи вже поставили на ноги понад 400 українців. Ми відновили, якщо брати повністю, тобто це таке повне відновлення після важких травм, це трохи більше 220 людей і десь біля 200 людей – це, ну, ті люди, яким ми допомогли. Центр фізичної та психологічної реабілітації «Шлях до здоров'я» потребує допомоги, аби більше людей поставити на ноги. Більше інформації на сайті проєкту. Вікторія Вахрушина, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».